Гирник Наталя Васильівна з 1977 року свою кар'єру починала з вчителя початкових класів. З 1 вересня 80-го стала її повноправним директором. Примітно, що саме у Ковалишській школі працює з дня закінчення інституту і до сьогодні. І з 1 вересня 1980 року і по даний час я працюю директором цієї школи. Тоді ця школа, як я прийшла, була щойно збудованою, бо ця будівля 1974 року. І тому моє завдання вже не було будувати, а тільки те, що тут є, зберігати, змінювати відповідно до потреб, щоб створити прекрасні умови для навчання наших дітей. Порівняно з тим часом, на мій погляд, працювати краще в тому плані, що у нас менше додаткових. А то ми були то агітаторами, то лекторами були, і треба працювати було помимо своєї основної роботи. Навіть дітей залучали до робіт у господарстві, тобто це теж неактивно. Зараз ми віддаємося тільки нашій роботі, нашій школі і нашим дітям. Йдуть зараз інноваційні технології у навчанні, іде все нове, тобто комп'ютери. Є в нас комп'ютерний клас, ми його освоїмо, є і проектор, є вся та техніка, яка ми намагаємося навчати дітей по-сучасному, щоб наші діти із села не відставали від тих дітей, що живуть і навчаються у міських школах. Головне було те, що була стабільність у тому, що кілька років працювали деякі начальники. От, наприклад, та найдавніша, з якої я починала свою трудову діяльність, Ліда Миколаївна Сирота Коломієць. До речі, в минулому році мене нагородили дипломом лауреата премії імені Лідії Миколаївни Сироти. Згадую Миколу Олексійовича Тимошенка, Людмилу Адольфівну Кравчук. Звичайно, потім приходили теж творчі люди, які бажали працювати, але складалися так обставини, що вони довго не працювали на своїх посадах. І в останні роки це нестабільність. У нас кабінетна система і тоді існувала, і зараз вона існує, але, звичайно, відбулися зміни і в обладнанні, і у обстановці. І те, що йде паралельно з усіма селами, із нашою Україною відбулося разом з тим і зменшення кількості дітей в нашій школі. І коли я прийшла в школу, їх було тут 120, зараз ми маємо 57. І це є наша зараз головна проблема. А так ми не відстаємо. Нас правило золотої серединки. Ми не найгірші і, можливо, не найкращі, але завжди маємо шану за нашу працю, за чудовий колектив, за чудових дітей, які тут працюють, які тут творять. Ось цей такий невеличкий осередок, такий у селі, із квітами. І школу ми свою називаємо «Школа вікнами до сонця».